Важливо показувати світ, тому що вона і є передовий фронт. Це той фронт, який показує, що українці, простий народ, готовий до бою, готовий різними способами йти до перемоги нашої держави, до перемоги Маріуполя. Оце і є основна мета. Передусім важливо, що ця виставка відбувається в Сеймі. Сеймі, який репрезентує весь польський народ, все польське суспільство. І в такий спосіб польське суспільство і Сейм показує свою солідарність. Тобто це є черговий вияв солідарності Польщі з українським народом. А сама виставка «Маріуполь» показує, що справді і Маріуполь, як і вся Україна, ми є незлобні. І ніколи не піддамося і не станемо на коліна перед російським агресором. Дуже добре, що на цю виставку сьогодні прийшли дипломати з різних країн. Фактично, показуючи цю виставку тут, в Польщі, в Сеймі, ми показали її всьому світові. Тому що прийшли посли з країн Латинської Америки, з країн Африки, з країн Близького Сходу, з різних куточків світу. І ми показали її, показали, наскільки незламним є Маріуполь, наскільки незламним є український народ. І всі тут, на цій виставці, відзначали, що ця виставка, окрім того, що показує справді білі страждання маріупольців, показує також і надію, і показує віру в те, що Маріуполь буде деокупована, так само, як і деокупована буде вся Україна. І Україна буде відновлена, відроджена, вільна, суверенна, незалежна, в кордонах міжнародно визнаних, і будемо частиною невід'ємною Європейського Союзу і НАТО. І сьогодні на цій виставці, власне, цей дух такої впевненості і надії на нашу перемогу, він був присутній. І я дякую всім, хто сьогодні прийшли, відгукнулися на мої запрошення і прийшли на цю виставку.